глядачів каналу «Рай». Усе важливе до цього часу у новинах Прикарпаття вже за мить. В студії Олена Данилюк. Коротко про головне. День національних мов відзначили в Івано-Франківську. З цієї нагоди тут організували фестиваль національних спільнот. Вперше в Івано-Франківській області відбувся форум органічної освіти «Реалії перспективи нової української школи». Як ефективно використати власний простір? Представників об'єднаних громад з Івано-Франківської та ще 5 областей України розповідали, як змінювати та розвивати різні сфери громади. У рамках дискусії учасники воркшопу представили свої перші напрацювання та отримали фахову оцінку від менторів проекту. Як змінилося бачення розвитку ОТГ, дізнавались наші журналісти. Делятинська ОТГ була створена лише минулого року. Вже на початку свого існування громада зіштовхнулася із серйозною проблемою. В неї не було генерального плану. Тож, щоб з'ясувати, куди рухатися далі, в громаді вирішили написати стратегію. Зараз представники ОТГ працюють над аналізом напрямків розвитку і визначають сильні та слабкі сторони. Зокрема, планують максимально ефективно використати географічне розташування громади. Це вузлова станція, яка об'єднує і Франківський напрямок, Коломийський напрямок, і Яремчанський, Закарпатський напрямок. Найоптимальніше нам було б, коли б туристи, які масово їдуть через територію нашої громади, зупинялися в нашій громаді. Тобто ми подумали, що одним з пріоритетних напрямків розвитку нашої громади є туризм. Допомогу у визначенні шляхів розвитку громади може дати просторове планування. Саме з цього напрямку експерти з децентралізації організували воркшоп в рамках проекту Connections – інтегроване просторове планування для об'єднаних територіальних громад. Участь у воркшопі беруть 6 громад з 5 областей західного регіону України, серед яких і Делятинська. Спільно вони напрацьовують просторовий документ, а загалом це буде на виході такий продукт, як концепція просторового планування, в якій вони намагаються з'ясувати всі потреби громади і, звичайно, передбачити і втілити потреби громади шляхом аналізу історичного, інфраструктурного, соціально-економічних показників. Ментори воркшопу відзначають, громади активні в пошуках шляхів розвитку, проте цього замало. Мені здається, що представники громад мають справді хороші ідеї стосовно подальшого розвитку. Проте є ще такий аспект, як реальність. Ключовим на даний момент є пошук способів перевести ідеї в реальність та реалізувати їх. Загалом в рамках проекту передбачено ще декілька навчань для представників громад. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Міський голова Івано-Франківська проінспектував роботу комунального маршруту номер 41, що вже місяць курсує вулицями міста від каскаду до онкодиспансеру, та поспілкувався із пасажирами про якість перевезень. Раніше мешканці мікрорайону Каскад скаржили, що їм бракує ще одного маршруту, тому під час складання графіку курсування автобусів на маршруті 41 були враховані побажання івано-франківців. Галина майже щодня їздить автобусом маршруту номер 41. Каже, він є зручним і до центральної частини міста добиратись стало значно легше. Ой, туди було дуже тяжко, бо був тільки один 21-й, і дуже тяжко було, бо багато людей. А це теплий, гарний, світлий. Пару сказала, що ми б ще хотіли один маршрут до класічну з'єднав з онкодиспансером, так було 73-й. На маршруті працює достатня кількість автобусів, щоб навіть у пікові години інтервал між ними складав не більше 15 хвилин. На даному маршруті курсує 8 одиниць великих автобусів. Значить, інтервал між автобусами становить у пікові години від 12 до 15 хвилин. Ми бачимо, що автобус зранку є заповнений, тобто потреба в цьому маршруті є, вона забезпечена. У місті і надалі розвиватимуть комунальний транспорт, враховуючи побажання мешканців Івано-Франківська. Багато позитивних відгуків, багато ще треба допрацювати, хочуть інші маршрути, тому розвиваємо комунальний транспорт, і це наш пріоритет. Але приємно, що люди мають можливість уже поїхати по вулиці Коновальця, онкодиспансер, субота, неділя, кладовище. Це є дуже добре. 11 березня у місті з'явиться ще один комунальний маршрут – номер 55, який має з'єднати Крихівці та тролейбусне депо. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ». Сучасні методики викладання, цікаві ідеї і методи подачі матеріалу. Вперше в Івано-Франківській області відбувся форум органічної освіти «Реалії і перспективи нової української школи». Це перша дискусійна панель, яка показує взаємозв'язок влади, освіти та бізнесу.
Обговорити недоліки, проблеми, недопрацювання і можливі шляхи вдосконалення реалій роботи нової української школи. Задля цієї мети до Бурштина приїхало близько 130 педагогів початкових класів, представники бізнесу та влади. Перша дискусійна платформа, яка показує взаємозв'язок влади, відділу освіти, школи і бізнесу, який допомагає нам сьогодні супроводжувати усі державні реформи. Ключовий партнер, який систематично підтримує соціальні сфери життя у місті – Бурштинська ТЕС. Сьогодні підприємство разом з міською владою розробляє стратегію міста на наступні 10 років, визначивши освіту одним з пріоритетів розвитку Бурштина. Те, як наскільки широка аудиторія зібралася сьогодні в Бурштині, говорить про те, що це надзвичайно актуальне питання не тільки для самого Бурштина, для навколишніх сіл, як майбутнє складової ОТГ, для сусідніх районів, представлені Галич, Рогатин, Калуш. І за нашою інформацією, навіть люди з Рівненщини і Львівщини також зареєструвалися для участі у форумі. Центр громадської активності, де відбувалася зустріч, створений на початку минулого року. Сьогодні є місцем, де молоді та активні люди систематично збираються для обговорення і втілення в реальність своїх ідей та проєктів. Тому саме тут розмовляли про те, як школа має адаптувати учнів до реального життя та яку роль вона відіграє в житті громади, на прикладі енергоефективності та енергозбереження. Однією з частин форуму є якраз обмін досвідом та реалізація проєкту енергоефективні школи і можливість впровадження даного курсу в початкову школу, оскільки якраз головною метою нової української школи є школа, в якій хочеться вчитися, в якій учні не отримують не лише знання, але й вміння застосовувати їх в життя. Освітяни кажуть, участь у проєкті «Енергоефективні школи» стала для них чудовим прикладом обміну досвіду. Потрібно, щоб вчителі самі, які будуть опробовувати, вивчили дійсності ази тої абетки, а потім вони вже будуть передавати свої знання, навички і на прикладах для і доводити це все для своїх дітей. Якісь такі ідеї, наприклад, з підприємницької діяльності. Чомусь мені все здавалося, що можливо її тільки якось впроваджувати на уроках математики, якось воно зручніше, бо підприємництво рахуєш там. Сьогодні я побачила, що це можна і на уроці читання використовувати так само. Форум органічної освіти, кажуть його учасники, дав їм розуміння, що в новій українській школі не лише навчають, а й вміють вислухати, підтримати, допомогти, застосувати набуті знання у житті. Це школа, в якій панують співпраця та взаєморозуміння. В автокатастрофі неподалік Івано-Франківська загинуло двоє людей. ДТП сталося у селі Драгомирчани пізно ввечері 21 лютого. Водій легковика ВАЗ-2104 допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ під керуванням 31-річного жителя Вінницької області. Унаслідок отриманих травм двоє пасажирів автомобіля ВАЗ, 29-річна жінка та 40-річний чоловік від отриманих травм загинули на місці. Водій та ще один пасажир легковика опинилися у лікарні. Щодо водія вже відкрито кримінальне провадження. Водій вантажівки ДАФ на перехресті зупинився, щоб виконати поворот ліворуч на другорядну дорогу. Водій автомобіля ВАЗ-2104, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, проявив неуважність і вчинив зіткнення із задньою частиною вантажівки. У автомобілі ВАЗ знаходилося троє пасажирів. Двоє пасажирів померли на місці події, один пасажир разом з водієм доставлені з травмами в обласну лікарню. У вантажівці ніхто не потерпів. Водія автомобіля ВАЗ затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. З дня розстрілу Майдану минуло 5 років. У Івано-Франківському музеї Небесної Сотні вшанували пам'ять полеглих героїв. Прийшли учасники Майдану, студенти та родичі загиблих. Він був активним учасником Революції Гідності, надавав медичну допомогу в медпункті Жовтневого палацу, потім пішов добровольцем на фронт. 12 січня 2015 року Ярослав потрапив під обстріл, рятуючи життя побратимів, і зазнав несумісного із життям вогнепального поранення. Мати Ярослава згадує, що разом із сином купували ліки до Києва. Під час розстрілів на Майдані чоловік теж був там. Ніхто, повірте мені, ніхто не думав, що на Майдані будуть стріляти. Він купляв не
протиранні препарати, а він купляв противірусні препарати. Тому що люди були в палатках, було холодно і панував грип, простуда. Син Марії загинув 20 травня 2015 року у зоні бойових дій під Гранітним. Проте, каже, все почалось з Майдану. Саме ці події об'єднали тих, хто згодом пішов боротись за Україну на Схід. Якщо подивитися на ці фотографії, дуже тяжко. Дуже тяжко, тому що дуже багато молоді, багато людей вже такі у віці, які ні на що не зважаючи, все ж таки пішли. Пішли на Майдан, пішли на Схід. Вони наші герої. Я собі задаю часто таке питання, за що загинув мій син? Ну, відповіді на це питання я не можу знайти. У музеї Небесної Сотні щодня багато відвідувачів з усіх куточків країни. Також чимало іноземців. Такий масштабний проєкт, він відбувся завдяки Олександру Нідичу Шевченку, тобто і приміщення надане, і можливість творення. І саме головне – це можливість вільного творення, тобто відсутність якогось вектору. Тобто так, як відбувся Майдан, вільно, свобідно, незрозуміло, тобто він такий унікальний був, так і тут все відбулося. У музеї Небесної Сотні зібрані бойові трофеї і саморобна зброя, щити та каски. Тут кілька експозицій – кухня Майдану, шпиталь, духовний куточок, барикади, реквієм, самооборона. Також є стенди, присвячені героям Небесної Сотні. Зараз готується експозиція світлин Руслана Ганущака, який був на Майдані та поїхав на фронт. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Смачний напій бійцям на Схід. Виробники кави з Івано-Франківська запустили благодійний проект «Кава героїв». Хлопці щомісяця передають військовим на передову збадьорюючий напій власного виробництва. Докладніше про каву героїв розповів ініціатор проекту Тарас Бойчук. Вже 3 місяці команда виробників кави передає бійцям на Схід збадьорюючий напій. Тарас Бойчук розповідає, спочатку все робили самостійно, тоді відправили на передову 33 упаковки кави. Наприкінці цієї осені взяв на себе ініціативу, зв'язався як із громадськими організаціями, так і з бійцями, які вже були в АТО, і з багатьма людьми, які дотичні до передання допомоги в АТО, і запиталися, що може бути потрібно бійцям. Сказали, що з таких буденних речей потрібні бійцям сигарети і кава. Ну, з сигаретами не допомогли, а з кавою то ми попали прямо в десятку. На Схід відправляють різні сорти кави. Найчастіше бійці заварюють напій в чашці, тому їм передають мелину. Ігор щодня обсмажує близько 90 кілограмів кави. Розповідає, найскладніше – це виростити та обсмажити зерна. Проте без цього кава не тільки буде несмачною, але й може зашкодити організму. Якщо кава дуже правильно посмажена, її легко готувати. Якщо кава зіпсована обсмажчиком або зіпсована на попередніх стадіях, тобто вирощування або інші етапи, там дуже їх багато, то відповідно її готувати нереально, неможливо, вона буде несмачною. Зараз до проекту «Кава героям» долучились практично усі виробники ароматного напою з Івано-Франківська. Хочемо якось допомогти хлопцям, займаємося обсмажкою кави і цим і допомагаємо, тобто кавою. Це ми допомагаємо не вперше, цього разу ми об'єдналися в проєкті «Кава героїв». В першу чергу ми раді допомогти будь-чим нашим воїнам на передовій. Тобто і той продукт, яким ми пишаємось, можна сказати, кави власного смаження, ми вирішили поділитись саме цим. У січні бійцям на передову відправили вже 84 упаковки кави. Проте і цього недостатньо. У планах долучити виробників збадьорюючого напою з усієї України, а також розширити логістику. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». День національних мов відзначили в Івано-Франківську. З цієї нагоди тут організували фестиваль національних спільнот, де були представлені угорська, польська, німецька, єврейська та багато інших культур. Танці, казки та музика стали родзинкою дійства. Були там наші журналісти. Волокий шірт, кінь лодут, бетегешкедет, мінден вулт, освад і шпоросок.
Ось так поезія звучить угорською. На фестивалі представники національних меншин Івано-Франківська. Через пісні, поезію та прозу вони демонстрували красу своїх мов. Це важливо, тому що Україна, по суті, не є моноетнічною державою, вона є багатонаціональною державою, поліконфесійною. Дуже важливо утримувати міжнаціональну мир і злагоду. Я думаю, що на прикладі нашого міста це вдається робити, незважаючи на різні конфлікти, які були в нашій історії. Ведучі заходу пояснюють, ідея проведення такого фестивалю в Івано-Франківську з'явилася ще раніше. Основна його мета – показати, представники яких національностей проживають у місті, та ближче познайомити івано-франківців з мовами представників цих національностей. Вони запропонують, власне, оце звучання мови, щоб ми відчули, наскільки є багатоманіття мов і як це прекрасно. Ну і, звісно ж, будуть пісні, танці народні, а як без них? Ніна народилася у Росії, проте вже давно проживає в Україні. Родичі жінки – у Німеччині. Вона й сама колись планувала переїжджати у цю країну, проте через сімейні обставини залишилась в Україні. Проте, каже, дотримується німецьких традицій. Готуємо кухню, готуємо пісні, готуємо, займаємося тут на німецькій ходьбі, блядь, як і так. Підтримуємо, тому що якщо не будеш ходити, не будеш займатися, просто мова, самі знаєте, відпадає. Плохо, хорошо, треба все одно спілкуватися. Український єврейський релігійний діяч Мойше Лейб каже, євреїв Івано-Франківську залишилось небагато. Мабуть, навіть 200 не нараховується. Проте на життя тут не жаліються. Життя у нас собі таке, відносно такої кількості вікової категорії, то люди в основному старші переважно, але дякувати Богу, так потрошечку все собі йде. Фестиваль національних спільнот міста організований за сприяння Івано-Франківської обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка. На заході кожен учасник продемонстрував відвідувачам народні танці, пісні та, звісно ж, красу мов своїх народів. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». Створити популярних персонажів з полімерної глини всього за кілька годин. Теплі іграшки Івано-Франківського майстра стали героями вже 3 мультфільмів і відеокліпу. Франківці часто замовляють у нього іграшкові мініатюри друзів на подарунок. Як створюються найтепліші іграшки, дізнавалися наші журналісти. У невеликій кімнаті майстерні можна побачити відомих політиків, зірок шоу-бізнесу чи військових. Щоправда, лише їхні мініатюрні копії. Створення єдиних в Україні теплих іграшок розпочалося 3 роки тому, коли філософ за освітою Богдан Савлюк вирішив зліпити перші мініатюри. Це було 10 персонажів. Ну, з коротеньким історією, і кожен мав ім'я. Фактично ці перші 10 персонажів дали поштовх розвитку майстерні теплі іграшки. Скульптор створив уже 6 колекцій, а улюбленою стала серія «Серцеїди» про зірок українського шоу-бізнесу. Кожна мініатюра не схожа на попередню. Навіть так само ту ж саму мініатюру з тої колекції замовляють, але вона не буде схожа, тому що це завжди ручна робота, і десь там різні детальки можуть по-різному дивитися, і завжди людина отримує ексклюзивну мініатюру. Усі герої Богдана усміхаються. Каже, що робить так навмисно, бо мініатюри мають нести тепло, хороші емоції та позитив. Окрім того, вони запікаються при високих температурах, тому й називаються теплі іграшки. Аби виготовити одну таку, знадобиться 5 годин часу, зубочистка, канцелярський ніж та полімерна глина різних кольорів. Робити мініатюру, там потрібно зробити декілька запікань. Перше там йшло основне тіло, серединка, потім на нього вже там наліплюються ніжки, запікаються, тобто йде все початкове запікання. Воно робиться багато запікаючи, щоб я не лишав різних слідів і не вминав тіло. Тобто воно запечене, я можу його вже комфортно брати, тобто я вже йому нічого не зроблю. Теплі іграшки також стали героями декількох мультфільмів «Хоробрі серця» та 2 частини «Воїнів лісу». Планується також іграшки і для соціальної реклами. Роман Стельмах, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї». Письменниця Марія Ткачівська презентувала поціновувачам своєї творчості нову книгу «Тримайся за повітрям». Роман розповідає історію дівчини Соломії, що поїхала на заробітки до Португалії, про нелегку працю за кордоном, нелюдські умови проживання та зневіру. І коли, здавалося б, все втрачено і надії немає, дівчині трапляється шанс, за який вона міцно хапається, неначе за повітря. Для героїні роману важлива була пам'ять про бабусю, яка її виховала та яка перед смертю залишила Соломії книжечку, де виклала постулати, яких повинна дотримуватись її онучка. Пам'ять як суфлер духу.
Пам'ять як ниточка, якою тримається людина свого кореня. І ця найбільша цінність у тих відчуттях, які є кожному з нас. Ті, хто вже ознайомились із книгою «Тримайся за повітря», відзначають цікавий сюжет та розкриття тих цінностей, які є важливими для кожної людини. Вона читається на одному подиху, і для літератури це важливо. Друге – це цікавий сюжет, тому що хто би що не говорив, але література визначає, власне, той критерій «цікаво, не цікаво», це у нас цікава книга. Новий роман пані Марії розповідає нам про, власне, важке життя людей, які покидають нашу країну в пошуках кращого, і, власне, показує той момент, коли вже, здається, немає за що вхопитися, і тому, власне, доводиться хапатись хіба що за повітря, щоб не дати собі впасти в прірву. Усі охочі можуть придбати книгу «Тримайся за повітря» у книгарнях міста та ближче ознайомитись з історією заробітчанки Соломії, дізнатись, чи вдалося таки дівчині подолати життєві труднощі, що спіткали її далеко за межами рідного дому. Андрій Соломка, Едуард Сагітов, телерадіокомпанія «РАІ». Дякую, що були з нами. Завтра новий день і свіжі новини, і все важливе на каналі «РАІ». Бережіть своїх близьких, гарних вихідних. Побачимось.